Важко вільно почувати себе за кордоном не лише тому, що це інша держава, культура та світосприйняття. Важливим елементом знаходження у іншій країні є мова, яка на кожній території особлива та по-своєму милозвучна. На сьогоднішній день немає перешкод для тих, хто хоче оволодіти будь-яким рівнем іноземної мови. Для хмельницької аудиторії відповідних пільгових категорій мовна школа пропонує вивчати польську та іспанську з нуля. До пільгових категорій належать діти з малозабезпечених сімей, діти сімей військових, а також внутрішньопереміщені особи. Ми бачимо, що окрім англійської, великий попит серед містян є також на іспанську і на польську мови. І саме тому вирішили саме ці мови пропонувати до вивчення для старшокласників. Курс триватиме з листопада по травень та дозволить повністю опанувати початковий рівень однієї з цих мов. Щоб стати учасником, потрібно залишити заявку на сайті школи та пред'явити документ, який підтверджує пільгову категорію. Окрім вивчення граматики та розширення словникового запасу, на кожному занятті учні будуть пропрацьовувати свої мовні навички і якомога більше спілкуватися для того, щоб в подальшому почуватися впевнено. Вибір на польську та іспанську мови впав не тільки тому, що вони зараз користуються популярністю серед хмельничан, а й тому, що ці дві мови мають багато граматичних особливостей, великий запас цікавих слів та унікальне звучання. Hola chicas, buenos días. Vamos a repasar lo que vimos en la clase anterior. І quiero practicar un poco las frases. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоц, телеканал Перший Подільський.